ми фактично були в ізоляції. Це не була окупація, але це була ізоляція. Коли ми змушені були виживати, кожен ранок починався для кожного з нас то, чим нагодувати в подальшому сім'ю, дітей. Дітей дуже сильно зачіпає тема війни. Вони багато розповідають загалом про ситуації, коли почалася повномасштабна війна, коли до них переїздили інші діти і сім'ї з окупованих територій. Діти розповідали історії, що їхні батьки, їхні родичі, вони зараз знаходяться на передовій. Ми робили дихальні вправи, як правильно заспокоїтися, і я вважаю, що це дуже, дуже потрібно. І ми говорили про токсичні стосунки, і це дуже корисно, тому що кожному з нас доведеться будувати свою сім'ю, і треба розрізняти, де панує любов і пошана, а де токсичні стосунки. Для дітей була проведена арт-терапія, щоб вони, ну якщо можна так сказати, змогли трошки релакснути і виплеснути свої страхи, свої переживання, свої тривоги. Як правило, після проведення занять ми спілкуємося з адміністрацією закладу, з директором закладу, з психологом і зі свого боку надаємо рекомендації, виходячи з того, що ми побачили, з чим ми зустрілися. Такі зустрічі, заняття, звичайно, впливають на позитивно на емоційний стан. А я відповідно, якщо позитивний емоційний стан, то і дитина буде тоді відчувати себе успішніше під час навчання. Батьки, вчителі, діти, будь-хто, вони завжди можуть звертатися і мати такий ресурс допомоги і підтримки, як Національна гаряча лінія для дітей та молоді, оскільки лінія є абсолютно безкоштовною, абсолютно анонімною, абсолютно конфіденційною і працює в цілодобовому режимі.